Отже, шановний пане, я радий всіх вітати від імені організаторів громадського проєкту Закону України про зброю. Хочу повідомити вам, що це перше засідання редакційної ради. І з огляду на те, що від поточного складу редакційної ради, в якій знаходиться 9 чоловік, ми сьогодні маємо присутніми вже 6, ми можемо вважати, що засідання відбудеться. Стосовно відсутності народних обранців, вони встигли повідомити, зараз напружена ситуація в Верховній Раді, вони будуть, але вони затримуються. Ми будемо розпочинати, тому що ми в часі так само обмежені. Значить, перш за все хочу представити всіх тих, хто присутній за цим столом, і один одному, і власне нашим глядачам. Починаємо зліва направо. Сергій Борисович Шабовта, президент Федерації професіональної безпеки, Георгій Учайкін, голова Нарядової асоціації власників зброї, Владислав Збаранський, президент стрілецького клубу «Практика», Станіслав Янченко, керівник проєкту «Травматик», Сергій Львович, президент Всеукраїнської федерації прикладних стрілецьких видів спорту, і Олександр Ольшанський, керівник компанії «Інтернет Інвест». Ось цей склад розпочинає свою роботу. Отже, і просто член асоціації. І новина, да, і не просто член асоціації. Значить, хочу додати також, що напевно варто підвести невеличкі підсумки того, що відбулося за той проміжок часу, 6 тижнів з нашої власного зі старту проєкту. Значить, що хочу сказати? За 6 тижнів українська зброярська спільнота спромоглася створити принципи та засади, які мають бути покладені в основу майбутнього закону про зброю. Саме затвердженням і обговоренням цих принципів ми сьогодні тут і займемося. Я хочу, щоб всі розуміли регламент. Тобто присутні тут журналісти не можуть втручатися в перебіг подій і обговорення, які відбуваються поміж членами редакційної ради. Усі питання ми з задоволенням надамо на них відповідь, але вже після засідання. Значить, ще один підсумок, який ми теж маємо оголосити. Значить, по факту звернень редакційної ради до 5 парламентських фракцій Верховної Ради України ми маємо наступну ситуацію. Значить, чітка 100% відповідь в нас є тільки від парламентської фракції «Свобода». Значить, «Свобода» делегувала нам 2 своїх представників, в даному випадку це Андрій Мохник і Андрій Міщенко. Ну, наразі вони відсутні за необхідності бути присутніми у Верховній Раді. Далі, ситуація з фракцією «УДА». Ми отримували відповідь. Вони повністю покладаються на наші професійні знання і сказали, що підтримують нашу ініціативу і долучаться до неї пізніше, коли вже законопроект буде безпосередньо розглядатися в Раді. Партія регіонів, фракція партії регіонів. Ми ще перебуваємо у стадії листування, тобто йдуть листи від них, ми відповідаємо, ми шукаємо оптимальне рішення для того, щоб ця фракція так само приймала участь в діяльності редакційної ради. Ми не отримали жодної реакції від Комуністичної партії України. Тобто наше звернення, ми вважаємо, що пройшло достатньо часу, щоб ми могли вже про це повідомити. Не знайшли відгуку у цих людей. Будемо сподіватися, що вони змінять свою точку зору, можливо, хоча б за 80 років, і в цьому виду вони приєднаються до нас. І на диво фракція «Батьківщина» жодної реакції, що дивує, чому, тому що ми ж не просто кажемо в даному випадку про те, що це там закон про зброю, ми кажемо про те, що досить організована, дуже чисельна спільнота звернулася з простим питанням. На будь-яке питання вони хоча б мали надати відповідь. От, власне, і
Це трошки здивувало. Ну, менше з тим, ми вже технічно отримали правила законодавчої ініціативи. В нашому складі Апеляційної ради вже є депутати Верховної Ради. Відповідно, ми можемо сподіватися на те, що законопроект буде розглянути. І тепер для того, щоб ми трошки змінимо наш регламент, тому що відсутні деякі представники, я пропоную перейти безпосередньо до обговорення принципів та засад майбутнього закону України про зброю. І я прошу зробити доповідь з питання пана Збаранського. Я думаю, що це буде оптимальний варіант. Вітаю всіх ще раз. Буду намагатися говорити менше нудно. Більше коротко, але питання все-таки будуть фахові, тому прошу віднестися з максимальною увагою. Отже, принципи, засади, які були обговорені представниками нашої спільноти на своїх профільних ресурсах, інтернет, в особистому спілкуванні, фактично це є засади цієї підвалини нашого закону, майбутнього закону про зброю. Вони лежать в основу преамбули цього закону, будуть покладені в основу преамбули цього закону і великим рахунком будуть визначати його подальше до існування. Значить, принцип засади складається в нас зараз з 6 пунктів. 5 пунктів – це, можна сказати, декларація власників зброї, з чого ми виходимо, створюючи закон, який покладаємо в основу наші відповідальні принципи, наші ставлення до держави, суспільства. І пункт 6 – це ті речі, які власники зброї вважають необхідними, які повинні бути відображені в майбутньому законі про зброю. Однак, до переходу до безпосереднього обговорення всіх 6 пунктів, що 5 перших пунктів повинні бути затверджені, 6 пункт може доповнитися в ході роботи над законопроектом. Але до переходу до голосування я хочу підняти декілька досить важливих таких засадничих моментів по закону. Шкода, що народних обранців нема. У відповідності запитання дивчому залежить від них, але поза тим. Отже, перш за все, хочу почути вашу думку з приводу сфери правового регулювання нашого закону. Цей закон залишається в рамках тільки цивільного обороту зброї, тобто фізичних осіб, власників, юридичних осіб, підприємств, організацій. Чи ми зачіпаємо сферу штатної і службової зброї? Під штатною, в даному випадку, розуміємо зброю, яка перебуває на озброєнні органів внутрішніх справ, внутрішніх військ, інших правоохоронних органів, і службовою. Досить умовно поки що, але я називаю зброю, яка повинна знаходитися у недержавних служб охорони порядку, безпеки і навіть ополчення. Це перше питання. Ополчення, ми перейдемо до наступного питання. До ополчення ми прийдемо подалі. Чому я прошу визначитись з цим моментом? Поясню. В залежності від сфери дії закону, він буде розглядатися у відповідній кількості профільних комітетів Верховної Ради. Тобто, якщо зараз традиційно законопроект проти цивільної зброї буде тільки в сфері дії традиційно, це неправильно, це не відповідає регламенту Верховної Ради, але традиційно він буде знаходитися в сфері дії комітету з забезпечення, законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, то як тільки ми піднімаємо питання про штатну або службову зброю, До обговорення цього питання будуть підключатися інші комітети Верховної Ради. Тобто це дуже важливий момент. І нам, відповідно, доведеться працювати з більшою кількістю комітетів, з більшою кількістю їх представників і представників. У мене з цього приводу є така думка. Оскільки ми розуміємо, що це дуже фахове, скажімо, питання, Ми, скажімо так, бажання є велике, особливо у тої спільноти, яку я представляю в нашій Раді, але в який спосіб і чи дійсно можливо вібрати в закон про зброю усе, що ми думаємо, там, в тому числі штатну і службову і так далі, це велике питання. Я думаю, що оскільки ми сьогодні розглядаємо принципи та засади, вони в якому випадку регулюють принципово суть закону, але не торкаються самого цього питання. Я переконаний в тому, що нам треба
після деяких консультацій просто повернув. Питання саме принципове. Але зараз ми не готові його настільки фахово. Ми замовили вже цю експертизу і юристи працюють. Але станом в сьогоднішній день, я думаю, що ми будемо поспішати, якщо вже почнемо говорити. Хтось сьогодні Олександр Ігорович. Я не знаю, але хай без мікрофону. У вас не буде чути просто. Інтернет-спільнота вас не так не буде чути. Вы помните, в классе пожалуй, нас пишут. Смотрите, ну мне кажется, что, конечно, хочется подстроиться под регламент Верховной Рады, но мне кажется, что все-таки нужно исходить из логики самого закона, нежели из регламента Верховной Рады. Поэтому мне кажется, что так, что украинское законодательство так сейчас устроено, что лучше службово вывести в отдельный как бы, закон. Ну, это моя точка зрения. Да? Вот. А вопрос о гражданском обороте оставить в этом законе и в этот же закон включить вопрос обязательно о ополчении, поскольку фактически использование оружия в состоянии войны, ну, имеется в виду использование бывшего гражданского оружия, которое как бы, было гражданским. Поэтому оно логично должно попасть сюда. Вот. А именно служебное оружие, ну, я не уверен, что это хорошая идея ну, в один закон все это запихать, потому что будет очень большой, очень сложный. Ну, вы знаете, вот я с вами не совсем согласен. И если мы полагаем, что вот говорят там, об оружии, которое возможно окажется в использовании там, операторов негосударственной системы безопасности, оно имеет один статус. Так вот, оружие, которое находится на руках населения, но с объявлением, допустим, там, военного положения, ну, да, да. И перевода этого населения в состояние народного ополчения, да. Как мы предполагаем, это есть в законодательстве многих государств, да. Статус этого оружия в этот момент точно так же меняется, потому что характер его использования в народном ополчении будет регламентироваться уже какими-то. Поэтому вот я просто настаиваю на том, давайте мы оставим сейчас открытый вопрос. Вот нам понятно, что это есть вопрос необходимый для того, чтобы мы его что-то сформулировали. Я думаю, что к следующему заседанию редакционной рады мы однозначно будем иметь многополисное мнение юристов и это снимем. Потому что ровно в такой же степени, вы понимаете, вот мы сейчас можем говорить об оружии, привязке там проблематике народного ополчения, а мы можем сегодня говорить о том, какое вообще законодательное, так сказать, поле регулирует это народное ополчение. Сейчас никакого. Сейчас никакого. Понимаете? А, ну, это, поэтому мы немножко будем забегать впереди, так сказать, самих себя. Я думаю, что мы легко решим этот вопрос. И он уже станет более предметным. Але все ж таки варто сказати, я не знаю, може буде вас про те, що в будь-якому випадку такі прецеденти існують. Тобто Естонія, яка ухвалювала аналогічні закони ще в минулому сторіччі, навіть тисячоліччі, вони мають, передбачають, що вони регулюють і цей момент. Тобто скидати це все не треба, тобто, ну, ми саме на пропозицію Сергія Борисовича, просто підвісити це питання. Давайте отложим, может быть, до там, какого, получения экспертизы какой-то юридической. Вот, ну, там, не знаю. Моя точка зрения такая, что я не уверен насчет, надо ли выносить отсюда служебную сбор, но я уверен, что здесь должна оказаться, ну, должны оказаться пункты, связанные с ополчением и с переходом оружия в другой статус в случае объявления там, военного положения, еще каких-то там. Ну, вот это должно здесь оказаться. А по поводу служебной, я не могу сказать никакой уверенности. Давайте подождем тогда. Не забывайте, Саш, у нас есть с 2002 года закон Украины про участие молодежи в охране громадского порядка державного кордона. Возможно, внесение каких-то изменений и дополнений в этот закон, уже действующий сколько лет, значит, может как бы так сказать, внести какое-то активное решение. Вот я просто еще раз, давайте мы рискуем непродуктивно работать, если мы будем задерживаться на вопросы, которые понятно, что их лучше подвесить, обозначить, что они есть, а по завершении консультации юристов мы их будем уже значит, более разумно обозначивать. Штатно-служебным ставим пока запятую.
Тепер, що стосується ополчення і пункту 4 наших принципів та засад. Зверніть увагу на цей пункт 4, я процитую. З огляду на те, що статтею 17 Конституції України встановлено, що захист, це цитата прямо з Конституції, захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави і справи всього українського народу, цей закон має створити перед умови для внесення змін військового уряду України та створення ефективного народного ополчення, основою якої є свідомі озброєні громадяни. Тут не дарма є така оговорка створити передумови для внесення змін військової доктрини, оскільки в нас військова доктрина не передбачає існування будь-якого громадянського ополчення з цивільних громадян, і в мене таке враження взагалі, що вона не передбачає будь-якої агресії. Вона нічого не передбачає, хоча ополчення – це основа навіть небагатьох більшості розвинених країн, які якось піклуються про свою територіальну цілісність, суверенітет і незалежність. Ось. Тому можна, до речі, що стосується зброї і ополчення, знову ж таки, Там з ополченням ще є такий нюанс, просто зі журналісти, я скажу, щоб було понятно, з ополченням ще яка ситуація? Діло в тому, що, якщо не дай Бог,